фестиваль «Писанок у Львові» – це не лише традиційна виставка унікальних експонатів, але й можливість долучитися до справді доброї справи. Нещодавно стартувала традиційна благодійна частина фестивалю – збір коштів для дитячого відділення «Охматдиту». Скриньки встановлені на площі музейній та у ТРЦ «Вікторія Гарденс». Саме на цих двох локаціях цьогоріч і відбувається сам фестиваль. Ми вже традиційно кілька років допомагаємо «Охматдиту», і це так дуже символічно напередодні Великодня. Ми відраховуємо кошти із майстер-класів, і стоїть у нас благодійна скринька, куди відвідувачі галереї, вхід в галерею безкоштовний, але люди можуть залишити певний внесок для допомоги Охматдиту. Також протягом Великодніх свят будь-яку писанку в галереї можна буде придбати і тим самим теж допомогти Охматдиту, бо кошти будуть передані на цей фонд «Добра справа». Усі кошти, які буде зібрано, Вікторія Гарденс подвоїть і вдвічі більшу суму передадуть на купівлю обладнання для Охматдиту. 8 квітня в нас стартував щорічний благодійний проект «Добра справа», в рамках якого ми збираємо кошти на потреби дітей з лікарні Охматдит. Суму, яка буде зібрана в нашому торговому центрі, сам торговий центр буде подвоювати і віддавати дітям. Упродовж періоду проведення акції кожен відвідувач ТРЦ «Вікторія Гарденс» або писанкового майстер-класу у Львівській свічковій мануфактурі матиме змогу зробити добровільний благодійний внесок та допомогти тим, кому це справді необхідно. Цього разу було спільно вирішено в лікарні, що збір коштів буде відбуватися на потреби відділення реанімації новонароджених дітей, де щорічно проліковується орієнтовно 400 дітей. Тобто це є дуже багато, діти з цілої області. На жаль, може навіть траплятися таке, що є апарат, який в момент зупиняється через те, що нема власне тих розкидних матеріалів, падає цей тягар на батьків, тому ми хочемо максимально зі свого боку зробити цей процес доступніший і дуже розраховуємо на вашу допомогу.